Ну, я так гадаю, що Теді Лонг не то, що хоче керувати Обама-шоу. Він це робить, так би мовити, у відповідь Джону Лоренатісу, який кинув виклик практично, якщо можна це назвати викликом. Теді можна сказати так. Тому подивимось, чим все це закінчиться. Уявляєш, ми бачимо, собі? Що Теді Лонг сьогодні влаштував для нас яскраве шоу. Уявляєш собі, якщо Теді Лонг буде битися з Джоном Лоренатісом, наприклад, на Реслманії у головній події. Так, ми вже бачили так, коментаторів у головній події. Ох! Ти на моїй території, я тут головний! Каже Марк Генрі. Здається, він дійсно зірвався з ланцюгів. Катушок. З катушок з'їхав. Ну, не можна зараз вже сказати, що сили рівні. Явно Марк Генрі зараз переважає трохи. А ось, будь ласка, вирівняв трохи ситуацію Біг Шоу своїм біг-бутом. Тепер потужний шлагбаум. І ще раз. Гарпун! Ну, не знаю, дуже часто ми почали бачити від шоу Біг Шоу гарпуни. Або Чокслем, або Коді Роудс. Біг Шоу! Біг Шоу комусь зробить Чокслем! Якщо Біг Шоу комусь зробив Чокслем, це точно не Реслманія. Давай згадаємо один з найяскравіших твоїх моментів на Реслманії. Ти проти великого сумоїста Акебоно на Реслманії 21. Найбільше у тому поєдинку запам'ятався твій вигляд. Твоя побита целюлітом, наче після бурі з градом, жирна. Знаєш, я надто яскраво змальовую цю картину. Просто кажучи, ти виставив свою дупу на посміховисько. Коді Роудс представляє. Черговий сором Біг Шоу на Реслманії. Час найпершого в історії Реслманії змагання з сумо. Перший суперник Біг Шоу важить більше. Оу! На ринзі зараз майже півтони людської ваги. Біг Шоу намагається застосувати техніку ривків. Видно, що Біг Шоу не боїться. Він підняв його! Акебоно викидає Біг Шоу! Подивіться, як Біг Шоу соромно за це. Це було смішно. А це вже не смішно! Найсильніший у світі слем! Марк Генрі зараз виграє! Коді знову це зробив! Ні! Тільки не сьогодні! У Біг Шоу ще є сили! Марк Генрі не може повірити, що Біг Шоу вирвався. Я також не можу повірити. Зиму! Зброя масового ураження вирубає Марка Генрі. Коді Роуз у шоці. А Біг Шоу на взводі. І його можна зрозуміти. Пані та панове, Біг Шоу йде шукати Коді Роудса. Марк Генрі лежить без тями. Черговий шалений вечір на арені Смакдаун. Увесь цей тиждень був шаленим. Подивіться ще раз. Біг Шоу перетворив правий кулак на зброю масового ураження та добив Марка Генрі. Пані та панове, цей тиждень був просто дивовий.